Будувати краще, до інклюзивного, доступного і сталого світу після COVID-19. Це тема Міжнародного дня людей з інвалідністю. Це свято щороку відзначають 3 грудня. Україна не виняток. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – людей з інвалідністю. Більше дивіться далі. Знайомтеся, це Олександр Мамалига. Йому 40 років. І він, як ніхто інший, знає, чи пристосовані наші вулиці для людей з інвалідністю. Самостійно я не зможу їхати. Це, і навіть з супроводжуючим теж це велика проблема, тому що наш транспорт не застосований і не налаштований для людей, які пересуваються на інвалідному візку, як я. Заїхати, виїхати з автобусом – це велика проблема. А якщо це маршрутка, то майже нереально це зробити. Каже, влада недостатньо облаштовує місто для людей з інвалідністю. Звісно, за останні роки є деякі покращення, але цього замало. Вважаю, що інфраструктура краще стала останні роки, тому що багато гарних асфальтових покриттів. В парках переробляють дорогу, може коляскою проїхати. Олександр працює з дому. Він самоучка-програміст. Має сім'ю. Основне заняття – це робота, розвивається, тому що я чоловік взрослий, можу содержати сім'ю. Звісно, як і всі люди, які фізично здорові, я працюю вдома і за комп'ютером. Основна маса займає часу, розумієте. Щоправда, зізнається, знайти роботу було не так просто. Здебільшого роботодавці відмовляють у працевлаштуванні, коли дізнаються, що людина має інвалідність. Це дуже тяжело, тому що, во-первых, всі роботодателі хочуть, щоб роботник присутствував іменно на робочому місці, де-то в офісі. Удалена робота у нас не розвита. Проблема, що добратися опять-таки к этой роботі я не можу. А в офісі ніяких нету удобств для людей з ограниченими фізичними можливостями, щоб там в туалет сходити чи пообідати. Зачастую в офісах навіть не то ліфтов, щоб піднятися. Да. Державної матеріальної допомоги теж недостатньо, навіть для того, щоб забезпечувати себе, не говорячи вже про родину. Помощ від государства, ну яка соціальна доплата від вроде как от мэра идет какая-то небольшая, вроде в 1000 гривен поступает. Ну, это добавок к пенсии, то есть уже не 1500, а 2500, все на все. Но опять-таки это не решает жизненных потребностей. Якщо порівнювати Україну з Європою, то нашим парламентарям із урядовцями потрібно дуже багато докласти зусиль, аби люди з інвалідністю почували себе комфортно всюди. Ще треба розвиток з цього, щоб суспільство їх сприймало, а це ще час. А в першу чергу це соціальна інформація, соціальна реклама, щоб вона існувала, щоб, як то кажучи, більше цього було, щоб входило в наше суспільство, навіть через мережу. Київрада і наша Верховна Рада повинні щось робити. Звісно, дуже жаль, і дивишся на цих бідолах, і, звісно, в душі тут не дуже добре. По-перше, будувати будинки такими, щоб інваліди могли заїхати спокійно. А інваліди ж не тільки на інвалідних візках, це ще, наприклад, інваліди по зору і так далі, тому, можливо, розмітку спеціальну на асфальті. Ну, в усякому разі, скрізь треба, щоб були переходи з бордюрів, скрізь. Щоб можна було в будинки там, наприклад, заїхати без проблем, в магазини. В більшості, в принципі, є, але не скрізь, не вистачає. 3 грудня – це не просто чергова дата в календарі, а нагадування, що люди з інвалідністю живуть поруч з нами, і їм також потрібні комфортні умови для проживання. Тетяна Собко, Ксенія Корж, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут.